Так, і ми сьогодні починаємо заняття з курсу «Хімія розчинів». На сьогоднішньому занятті у нас будуть представлені презентації, доповіді студентів ступеня вищої освіти «Магістр» спеціальності 102 «Хімія», відповідно до тематики заявлених рефератів, представлені будуть презентації і доповіді. Тому, будь ласка, починаємо з вами огляд цих презентацій і доповіді. Слово надається Зиговській Катерині. Тема моєї роботи – це використання розчинів. І так, як всім нам відомо, людина складається на 80% із води. Оля, можна, будь ласка, наступний слайд? Усі важливі біологічні процеси існування від найпростіших організмів до людини відбуваються за участю саме водних розчинів різних речовин. Наступний. Зараз я хочу більш детально зупинитися на тому, як саме людина використовує розчини у своєму житті. Перша основна така характеристика – це для забезпечення себе їжею, використовує продукти рослинного і тваринного походження. Наступне – людина використовує розчини для приготування їжі, використовує побутові засоби хімії, використовує ліки, парфумерію та в харчовій промисловості. Також людина використовує розчини в різних галузях промисловості, наприклад, в таких промисловостях, як текстильна, металообробна та інші. Наступний. Ось на наступному слайді зазначені такі картинки, де саме використовуються розчини у побуті та житті людини. Тут у нас зазначена і парфумерія, і побутова хімія, і ліки, і як ми бачимо на фоні, це або море, або океан. Я не знаю, і всі ми знаємо, що моря, океани – це у нас є природні розчини. Наступний. Більш детально я б хотіла зупинитися на дисперсних системах. По-перше, нам треба зазначити, що ж собою являють дисперсні системи. Дисперсні системи – це такі системи, які складаються із найдрібніших частинок, що рівномірно розміщені в певному середовищі, а саме це середовище може бути або газоподібним, або рідким, або твердим тілом у вигляді маленьких частинок, наприклад, кристалів, крапельок або бульбашок. Наступний. Далі я хочу зупинитися на такій класифікації розчинів за агрегатним станом і розміром частинок. В свою чергу дисперсні системи поділяють на грубодисперсні, їх ще називають зависи, і грубодисперсні, в свою чергу, поділяються на суспензії та емульсії. Суспензії собою являють такі системи, коли у рідині певні частинки твердої речовини розчиняються. А емульсія – це коли у певній рідині розчиняються інші частинки теж рідкої речовини. Також дисперсні системи поділяються на тонкодисперсні, їх ще називають колоїдними розчинами, і ще дисперсні системи поділяють на істинні розчини. І як ви бачите на слайді, що для кожної з класифікацій, грубодисперсні, тонкодисперсні, істинні розчини, для них характерні свої розміри. Це є основною характеристикою, коли класифікують дисперсні системи. Наступний слайд. Далі я хочу зупинитися на колоїдних розчинах. Характерна властивість колоїдних розчинів – це є їх прозорість. У цьому полягає їхня подібність з істинними розчинами. Прикладом колоїдних розчинів у нас може бути це розчин білків у воді, потім розчин силікатної кислоти у воді та розчин ферум-3-гідроксиду. Наступний слайд. Далі я б хотіла зазначити такий невеликий уявний дослід. Якщо ми пропустимо через будь-який колоїдний розчин промінь світла, то у нас з'явиться конус,
що світиться в розчині. І оцей ефект, він має назву ефект Тіндаля. Ви можете спостерігати на рисунку 1 проходження променів світла через розчини. На малюночку ми бачимо два стаканчики. В першому стаканчику це у нас істинний розчин кухонної солі натрій хлориду, а в другому стаканчику ми взяли колоїдний розчин, саме курячий білок. І дійсно, коли ми пропускаємо промінь світла, то дійсно на цій картинці ми можемо побачити, що з'являється певний конус, і цей конус називається ефект Тіндаля. Наступний слайд. Тепер я хочу зупинитися саме на таких певних галузях, де розчини зазнали особливого використання. Наприклад, розчини використовуються в медицині, а саме використовуються як дезінфікуючі розчини, бактерицидні розчини, потім їх використовують як лікувальні розчини. Наприклад, це краплі, настоянки, певні відвари та рідини для ін'єкцій. Наступний слайд. Також у нас ще розчини великі кількості зустрічаються в природі. Це, наприклад, кров людини, шлунковий сік, сльози, слина і сік, в який міститься в рослинах та деревах. Наступний слайд. Також розчини використовуються в рослинництві, а саме розчини мінеральних добрив, наприклад, використовують для підживлення певних рослин. Також використовуються розчини для знищення бур'янів і також використовуються розчини для боротьби з певними шкідниками. І також розчини використовують для лікування певних хвороб, які є у рослинах. І завершити свою таку невеличку доповідь я хочу словами Антуана де Сент-Екзюпері. Вода. В тебе немає ні смаку, ні кольору, ні запаху. Тебе неможливо описати. Тобою насолоджуєшся, не знаючи, що ти таке. Не можна сказати, що ти потрібна для життя. Ти найбільше багатство у світі. Дякую за увагу. Дякую, Катя. Досить цікавий матеріал. І хочу вас, студентів, запросити до питань, можливо, які будуть до Каті, або якесь доповнення стосовно використання розчинів і зазначення цих розчинів в різних галузях, де вони застосовуються. Хто що може доповнити? Питання? Питань немає. Добре. Да, Соня. Питань немає. Питань немає, добре. Ну, а я хочу ще підкреслити, що в цій доповіді, де Катя зазначає про саме використання водних розчинів і частково колоїдних систем, хочеться зазначити, що саме такі різновиди дисперсних систем, систем, в яких дисперсною фазою є дрібні частинки певного розміру, да, подрібнені у дисперсійному середовищі. То саме перехід отакий від грубодисперсних систем до дрібнодисперсних або колоїдних систем, а потім до молекулярних істинних розчинів, він показує, як зміна розмірів частинок дисперсної фази впливає на якість або на властивості цих розчинів, як змінюється. І це є підтвердженням загального такого філософського закону, підтвердження якого закону, хто пам'ятає? Переходу кількості в якість. Коли змінюється кількість, змінюється і якість. Тому що властивості, наприклад, колоїдних систем, у яких розміри частинок дисперсної фази більші, ніж в істинних молекулярних, впливає вже й на зміни властивостей.